Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні урядовці, очевидно, ви знаєте про те, що сьогодні величезна проблема для більшості людей – це архікосмічна вартість ліків. Внаслідок завищеної, грабіжницької вартості ліків і медичних препаратів, за статистикою, кожен другий українець відмовляється від лікування або відкладає його через брак коштів. 94% опитаних пацієнтів вважають основною проблемою високою вартість ліків. Вартість ліків в Україні у 2, у 3, у 4 рази завищена, ніж у сусідній Угорщині чи Грузії. І влада, уряд нічого не робить для того, щоб зробити доступними ліки для українців, щоб люди мали можливість лікуватись. Саме тому я і моя команда, ми зареєстрували пакет законопроєктів під загальною назвою «Зробимо ліки дешевшими». Мета – знизити вартість ліків, відновити соціальну справедливість, щоб кожна людина могла полікуватися і щасливо жити, тому що, не дай Бог, хвороба приходить додому – це велике горе для батьків, для дітей, для рідних, для друзів і для близьких. Ми пропонуємо встановити нульову ставку ПДВ на ліки, обмежити рентабельність і запровадити зовнішнє референтне ціноутворення для того, щоб не наживали космічні мільярди, грабуючи людей. Коли сьогодні переважно пенсіонери, люди приходять в аптеку з низькими доходами, як в музей, і плачуть отакими сльозами, тому що немає чим заплатити, а значить немає можливості полікуватись. Демонополізація ринку аптек. Сьогодні ці аптеки належать 5-7 людям, які встановлюють по домовленості корупційні ціни, і кожен з власної кишені платить ці несправедливі ціни. Ми пропонуємо розширити перелік програми доступних ліків, зокрема, ліки від онкології, щоб люди отримували за рахунок державного бюджету. Драконівська кримінальна відповідальність за продаж фальшивих ліків. У деяких країнах за продаж фальшивих ліків руки відрубують, а в нас штраф заплатили і далі продовжують продавати фальшиві ліки. Пожиттєве ув'язнення за те, що наживається на здоров'ї людей і грабують людей. Відновлення державного контролю за цінами на ліки. Не може бути такого: пачка таблеток стоїть 5 гривень на заводі, а продають по 150 гривень. Хто платить ці космічні ліки? Ті, хто найменше має грошей. Тому я звертаюся до уряду підтримати наші ініціативи по наведенню порядку в країні, відновленню державного контролю за цінами на ліки, здешевленню ліків. І це дасть можливість мільйонам українців отримати доступні ліки, лікуватися, щасливо жити, дякувати своїх рідних і близьких. Дякую.